Наші розрахунки
начальник института, генерал-майор Юрий Дак. На марше батальон військового института телекомунікації та інформатизації, який забезпечує підготовку офіцерів зв'язку для Збройних сил та інших військових формувань України. За роки незалежності України інститут закінчив більшість справді світів золотих медалістів. Кому почуємо урочисто бракують курсанти Національної академії Національної гвардії України. За 84 роки свого існування навчальний заклад підготував більше 30 тисяч висококваліфікованих офіцерів, багато з яких сьогодні виконують відповідальні бойові завдання в районі проведення антитерористичної операції. Очолює колону заступник начальника Національної академії полковник Олег Шабанін. Майданом Незалежності крокує зведений підрозділ 25-ї бригади Національної гвардії України. На бойовому рахунку гвардійців тисячі попереджених правопорушень, за кожним із яких врятовані життя, збережені спокій громадян та добробут країни. На чолі підрозділу командир батальйону майор Роман Гаврик. На святковому хрещатику прикордонники України за мужність та героїзм під час виконання оперативного бойового завдання.